Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Тернополяни побачать оновлену циганку до Дня міста. Більше 26 мільйонів податку не сплатило одне з підприємств області. Тернопільському тролейбусу дали нове життя та зекономили кошти міста. Відпочинкова зона європейського зразка, нові пішохідні та велодоріжки, фонтан, пристань та сучасний пляж. Таку циганку тернополяни побачать до Дня міста. Принаймні так планують в управлінні житлово-комунального господарства. Звична тернополянам циганка невдовзі матиме зовсім інший вигляд. На її оновлення з бюджету міста виділили 10 мільйонів гривень та підготували проектно-кошторисну документацію. Загалом відремонтувати планують територію від Острівка Кохання до циганки. Тому оновлення відбудеться у 4 етапи. Розпочнуть із укріплення набережної. Наступний, значить, проектна документація, яку ми, значить, вже вона також готова. Практично, значить, благоустрій території – це відпочинково-прогулянкової зони, тобто це включається пішохідні доріжки, велосипедна доріжка, значить, прогулянкова сама зона буде, фонтан. Фонтан буде, до речі, дуже цікавий, це буде фонтан в одному рівні з пішохідною зоною. Практично по ньому можна буде ходити. Міні-пірс влаштований. Окрім того, планують облаштувати міні-екстрім-парк, спортивний та дитячий майданчики. Також капітально відремонтують проїжджу частину на Білецький та зроблять парковки. Робота величезна, але ми запланували фактично до Дня міста ці роботи закінчити в основному. Над створенням проекту реконструкції набережної працювало чимало спеціалістів. Комунальне підприємство, воно дійсно залучило молодий колектив, молодих виконавців, які, скажімо, і мають візуалізацію відповідну, і навіть ціле кіно тої майбутньої зони зробили, дуже цікаво, що виглядає. І фактично оці всі креативні передові думки і задуми, то фактично їхні пропозиції. До слова, доповнить оновлення набережної капітальний ремонт дамби Тернопільського ставу. Там планують повністю замінити дорожній одяг. Одне із підприємств Тернопільської області впіймали на гарячому. За несплату більш як 26 мільйонів гривень акцизного податку у державну казну вже розпочали кримінальне провадження. Майже 69 тонн тютюнової сировини незаконно імпортувало з Пакистану одне із тернопільських підприємств. Ввезений товар вилучили і наклали арешт. Згідно із нормами податкового кодексу України, при імпорті необхідно нарахувати та сплатити до бюджету акцизний податок за ставкою майже 400 гривень за 1 кілограм. Тобто загальна сума сплаченого акцизного податку повинна була б становити 26,7 мільйона гривень. Щоб не платити акцизний податок, зазначають у Державній фіскальній службі області, основним видом діяльності підприємства задекларували виробництво тютюнової сировини. Проте відповідної ліцензії не отримали. До відома, вартість ліцензії на рік становить 780 гривень. Більше того, вони не звертались до органів Державної фіскальної служби із заявою про її отримання, оскільки розуміли, що отримати її не зможуть у зв'язку з відсутністю технологічних можливостей для здійснення задекларованої діяльності, як цього вимагає закон. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження щодо умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Штраф в розмірі від 255 тисяч до 425 тисяч гривень. З позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Віталій Дума зазначає, податковою міліцією ведуться перевірки з виявлення незаконного виготовлення та реалізації фальсифікованих товарів. В рамках тих операцій, які я вже назвав, це акциз 2016 і рубіж 2016, нами вже вилучено підакцизних товарів з незаконного обігу на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. Завершення розслідування та скеровано до суду 3 кримінальних провадження стосовно 4 осіб. Новостворена Байковецька громада за медичною допомогою тепер звертатиметься у Тернопільську другу міську лікарню. Договір про це затвердили на останній сесії міської ради.
1 300 000 гривень. Таку суму отримує друга міська лікарня за обслуговування жителів Байковецької територіальної громади. Угоду про це уклали Тернопільська міська та Байковецька сільська ради. Ще з 2015 року медичні заклади України отримуються за рахунок субвенції з державного бюджету. І ця субвенція розраховується на одного жителя населеного пункту. У зв'язку з цим в Байківецькій громаді була доведена медична субвенція як на надання первинної, так і вторинної медичної допомоги. Але закладу медичного вторинного рівня в селі Байківців немає. В міському відділі охорони здоров'я розповідають, перевіряти використання коштів будуть обов'язково. І оскільки субвенція є медичною, то і використовувати її будуть лише для цієї сфери. У нас на сьогоднішній день вона, ця субвенція закріплена моєю головною розпорядники коштів по цій субвенції. Ми будемо її перераховувати другій лікарні, а у випадку надання медичної допомоги іншими лікувальними закладами буде перераховуватися іншим лікувальним закладом. Але базовою лікарнею саме визначена у нас друга міська лікарня, тому що ця лікарня є найбільшою у нас в місті і територіально наближеною до Байківецької громади. Відповідно, ми заінтересовані в тому, щоб якісно надати медичну допомогу. Відповідно, байківці і громада заінтересовані відповідно отримати адекватну медичну допомогу. Ми будемо звітувати про використання коштів. Ми домовлені є з Байковецькою громадою, що я як головний лікар буду звітувати поквартально про використання бюджетних коштів. Головний лікар другої міської лікарні каже, виділених коштів недостатньо для того, щоб покрити всі потреби, але запевняє, на якість медичних послуг це не вплине. Обстеження будуть проводитися безкоштовно. Щодо лікування в стаціонарі буде частина наших коштів, частина буде людських коштів, тому що тих 1 300 000 – це дуже мало для того, щоб забезпечити медикаментозне лікування безкоштовно. Наразі для надання первинної медичної допомоги в Байківцях працює амбулаторія загальної практики. Жителі Тернопільщини здають поліції зброю та боєприпаси. 1 березня в області розпочався місячник добровільної здачі зброї. Тобто громадяни, котрі принесуть до поліції незареєстровані небезпечні предмети, уникнуть відповідальності за їхнє незаконне зберігання. Здано 76 одиниць зброї, з яких 23 мисливські нарізні рушниці, яка одна з них перебувала в незаконному обігу, 36 мисливських гладкоствольних, 12 перебувала в незаконному обігу, 7 одиниць холодної зброї та 12 інших. Станом на сьогодні 34 одиниці зброї вже зареєстровано в приватну власність громадян та 56 здані на знищення в зв'язку з їх технічною несправністю. Найбільше зброї здали до поліції тернополяни – 28 одиниць. Також жителі області принесли до поліції 15 спецзасобів, 13 газової зброї та 2 пристрої з гумовими кулями. Хочу звернутися до жителів Тернопільщини. Приходьте до органів поліції, здавайте зброю. По-перше, ви зможете уникнути від кримінальної чи адміністративної відповідальності. По-друге, ви зможете зареєструвати дану зброю у приватну власність. Детальнішу інформацію можна отримати за номерами телефонів 27 13 11 та 27 13 96. Тернопільському тролейбусу дали нове життя та зекономили бюджетні кошти. Жителів міста оновлений рогатий возитиме вже з п'ятниці. Наші ж кореспонденти побачили та перевірили його першими. Деталі у сюжеті. Якщо дивитися неозброєним оком, то здається, що цей біло-зелений красень – новий. Насправді, чеський тролейбус близько 15 років возив тернополян і був вже за крок від списання. Однак рогатому вирішили дати нове життя. Це тролейбуси, які ми мали би логічно порізати, здати на металолом, отримати за це 16 тисяч гривень, як за вартість металолому, і приходити до міської ради, казати, люди добрі, ми не маємо чим возити пасажира, дайте гроші. Ми прийняли рішення, що треба все-таки економити на чомусь раз, а інше треба заробляти. Зекономити вирішили на ремонті. Раніше капремонт тролейбусів виконували декілька підприємств по Україні. Однак вартувало це настільки багато, що за оновлення одного тролейбуса дешевше було придбати два робочих чеських. Тому нещодавно капітально ремонтувати рогаті вирішили і в Тернополі. Чому ми маємо віддавати кудись, якщо ми маємо в Тернополі і розумних людей, і кваліфікованих спеціалістів?
Попробували зробити один тролейбус. Повністю капітальний ремонт тролейбуса в Тернополі обійшовся у 350 тисяч гривень. Для прикладу, на Дніпропетровщині за його ремонт довелося б віддати значно більше – близько 800 тисяч гривень. Всі кошти, які виділяються на проведення цього ремонту, освоюються в Тернополі. Податки вертаються назад до міського бюджету, не треба нам годувати бюджети великих міст, вони промислові, там Дніпропетровськ, Харків. І так великі міста мають бюджети величезні. Це додаткові робочі місця, тобто ми ставимо собі ціль, що такі речі, які ми можемо робити тут, треба робити тут і не давати кудись, не скидати здоровою головою на слабо. Цьогоріч планують капітально відремонтувати в Тернополі 5 тролейбусів, а також придбати ще 10 нових типу гармошка. Курсуватимуть вони в тому числі і на новій тролейбусній лінії, яку незабаром побудують, аби з'єднати мікрорайони Аляска та Дружба. Більше сотні екслібрисів представили тернополянам в Українському домі «Перемога». Показані графічні роботи художник Ярослав Омелян створював в честь визначних українських постатей. Виставку пам'яті уже бачила наша Мар'яна Феник. До шевченківських днів у виставковій залі Українського дому «Перемога» представили книжкові знаки Ярослава Омеляна. Графічні мініатюри митця у Тернополі експонуються вже не вперше. Ескалібрис – це є маленькі розміри, до 12 сантиметрів величини ескалібриса, то є ескалібрис. А як має вже 14 сантиметрів, то вже є ілюстрація. У мене ескалібрисів є більше 400, але то специфічно, тому що то є виставка померлих, яких немає в живих, видатних людей України. Це своєрідне прочитання історії літератури. І перше, що йому порадив, обов'язково потрібно зробити ще англомовний текст під текстівки цих екслібрисів для того, щоб нашу українську культуру сприймали на Заході як рівноцінну, як повноцінну. У даній експозиції митець представив більше сотні своїх творінь. На книжкових знаках виставки пам'яті Ярослава Омеляна можна побачити зображення відомих українців від часів княгині Ольги до наших днів. Художньо-графічні знаки митець створює вже близько 30 років. Коли я зробив перший ескалібрис, я ще не знав, що я так багато зроблю. Але то був ескалібрис Ігору Гереті. У нас був Ігор Гереті, мистецтвознавець, в музеї працював. Він обняв мене, поцілував і каже: «Славцю, бо я Ярослав, не зупиняйся на тому, на його першому ескалібрисі». І оце перший ескалібрис є його заслуга. Переглянути виставку можна протягом місяця в Українському домі «Перемога». Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.